Доброго дня, шановні члени журі. Я Бондаренко Кароліна, 7 сьомом класу лице, ліцеї, хочу презентувати ваші увазі результати науково дослідницького проєкту з теми Школа безпечної сфінги і здоров'я середовища в умовах воєнного стану. Школа завжди була скриною НАТО осередком ідей. На кожній учень повірює те, що може реалізувати себе як особистість. Але з 24 лютого ситуація змінилась, і кожна школа України чи має бути місцем безпеки і здоровим середовищем для повноцінного розвитку особистості. Це вже нова школа, де дітей чуть бути не лише освіченими і верховни, а ще як ніколи пельними і зібраними. Судом на це тема проєкту є актуальна, і всі виклики сьогодення школа продовжує нести свою високу місію. Метою роботи було проаналізувати особливості освітнього процесу голоцького ліцеї для повноцінного розвитку особистості в мовах возінного стану. Для виконання зазначеної мети перед собою поставили такі завдання: працювати інтернет-джерела з теми дослідження, вивчити пріоритетні напрямки щодо безпеки освітньої здорового здоров середовища в респонденції 7 класу голоцького шляхом шлюхового. Узагальні наявні діючого заходів у голоцькому ліцеї щодо безпечного освітнього здоров'я здоров середовища для повноцінного розвитку особистості під час війни. Розробити практичні рекомендації для здобувачів освіти щодо цікого емоційного стану і передчуття безпеки під час освітнього процесу. Умовах війни. Науковий апарат на слайді, тож дозвольте на цьому не зупинятися. Цього року ми вперше розпочали навчальний рік в умовах возінного стану. Повномасштабна війна внесла в навчальний процес значення кардинальних рішень. Насамперед батькам довелося саме визначатися із формою навчання, ретельно зважуючи всі ризики. Відтоді школа, як ніколи раніше стала відповідальна за дитячу безпеку. Саме тому нам було проведено опитування батьків освіти 7 класу для вивчення їх пріоритетних напрямків щодо безпеки освітньої здорового середовища всьому ліцеї. В результаті виясню, що більшість розмістей хотів би навчатися очно. У школі почувають себе безпечно. Слід зауважити, що учні знають правила поведінки під час оголошення тривоги, тривоги до тривоги вже звикають до Хоча не бояться йти їм не сумно там перебувати. Хоча більшість відмічають, що під час війни зменшилась можливість учнів повноцінно розвиватися порівняно з навчанням, у мирний час. ознайомлення і загалення діючих заходів в Латуському ліцеї щодо безпечного освітньої здорового середовища під час війни, нами було вдома про зустріч директором школи Плецької Монте Миколаївною. В результаті в школі в оплата на укриття для перебування всіх учасників навчального процесу. Відповідно санітарних вимог, В укласні двобачів освіти та персоналу школи здійснюється чотирма різними шляхами, таким чином, аби якомошці безпечніше дістатися до сховищів, всі на правила безпечної поведінки під час війни, та алгоритми дії для двобачів освіти розміщені в куточку безпеки в кожній класній кімнаті та на інформаційних стендах. Отож, навчальний процес відбувається виключно у безпечний час. Уроки проходять часто таким чином, що частина учнів присутні, а інша частина у класу, які навчаються дистанційною формою, приєднуються за посиланням і присутні онлайн. Дистанційність навчання відбувається на звітній платформі Human. На базі нашої школи, як і раніше працюють чорткові заняття та секції відповідно до та вподобань забовивачів освіти. Заняття проходять онлайн чи офлайн, залежно від ситуації, незважаючи на складну ситуацію у школі, організовано і харчування дітей. Таким чином, школа продовжує, продовжує жити своїм життям. ній проводять позакласні, пізнавальні, спортивні заходи. Наприклад, під час чи фізкультурчих е, заходів відбувалися змагання з волейболом між видавчами освіти та педагогічними працівниками, де ще був колишній випускник школи майстер спорту з наш земляк числа ВПУ тимченко Юрій Лукович, який подарував юним спортсменам волейбольну сітку. А ще відбувалися змагання з зараз, приуродчені дню працівників освіти. Щеленджі уроки мислення на природі, осінні виставки, олімпіади та конкурси і це все неповний перелік заходів, які сформують неповночного розвитку особистості. І, хоча сигнали повітряні тривоги часто вносять свої корективи, то ми вже навчились таким чином навчатися, бо розуміємо, знання це сила. Ми маємо чим зайнятися і викритій школи. Не просто сидимо, а граємося і розвиваємося. Розуміючи, що частини дітей і нині продовжує відвідувати страх практичним вислухолом школи були розроблені практичні рекомендації для здобувачів освіти щодо тійкого емоційного стану і почуття безпеки під час освітнього процесу умовах війни, які надіслані у веб-рупи та на сайті школи. Висновки роботи вже були озвучені під час виступу та представлені на фото, тож дозвольте на цьому не зупинятися. А ще в школі проходять різні заходи, які спрямовані на патріотичне виховання учнів. Готуються випічки і консерви, створюються окопні свічки, пакуються посилки для наших захисників. Особисто я разом із своєю подругою Анною серед односельців реалізувала патріотичну продукцію, а виречені кошти передали на купівлю для її татуся. Нам вам вдалося зібрати 15 тисяч гривень. Ось так і тримаємо освітній стрій. Знаємо, разом переможемо. Все буде Україна.